увага, аби зимові свята залишили по собі лише світлі та теплі спогади, рятувальники вкотре попереджають про небезпеку на льоду. Якщо так трапилося, що ви все ж таки провалилися на річці або озері, що вкриті кригою, широко розкиньте руки по краям льодового пролому та утримуйтесь від занурення з головою. Намагайтеся не обламувати краї льоду. Без різких рухів вибирайтеся на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягайте на поверхню ноги. Головне – пристосувати своє тіло для того, щоб воно займало найбільшу площу опори. Вибравшись із льодового пролому, відкотіться, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли, і де міцність льоду таким чином перевірена. Незважаючи на те, що вогкість і холод штовхають вас побігти і зігрітися, будьте обережні до самого берега. Якщо ж людина провалилася на льоду на ваших очах, негайно сповістіть, що йдете на допомогу. Підкладіть під себе лижі, дошку, фанеру, це збільшить площу опори, і повзіть на них. Наближайтеся до ополонки тільки повзком, широко розкидаючи при цьому руки. До самого краю ополонки не підповзайте, інакше у воді опиняться вже двоє. Ремені, шарфи, дошка, жердина, санки або лижі допоможуть врятувати людину. Кидати пов'язані ремені, шарфи або дошки треба за 3-4 метри. Подавши постраждалому підручний засіб порятунку, витягайте його на лід і повзіть з небезпечної зони. Потім укрийте його від вітру і якнайшвидше доправте в тепле місце. Розітріть, переодягніть в сухий одяг і напоїть чаєм.